Построїв самого. Побудував із самого. Олексій Пермінов не може стримати сліз, коли дивиться, на що окупанти перетворили його будинок. Із родиною чоловік проживає тут більше 30 років. Та цими вихідними ворожий снаряд перетворив сімейне гнездечко на решето. Боєприпас поцілив прямісінько біля воріт гаража. Ось ця автівка стояла всередині. Вибухова хвиля перетворила її на металобрухт. Фасад будинку посічений, а стінами пішли тріщини. Чи безпечно тут проживати, покаже час, зізнається господар. Потрібен час, щоб зрозуміти, як воно буде себе поводити. Будинок, я відчуваю, у мене стіл тяжкий. Ніжки прямо підскочили, тому що будинок піднявся. Через вибрацію? Так. Окупанти гатили зі ствольної артилерії. Місцеві до обстрілів уже звикли, але зізнаються, так гучно було вперше. І це такого, як оце в цей раз було, у нас такого ще не було. Вибухова хвиля була настільки потужною, що паркани літали по дворах. Це ворота сусіди. Перелетіли через ваш паркан, так? Вони летіли, це все тут побривало. Частина впала сюди, а частина пролетіла в будинок і впала там в городі. Ну, вікна вибули, паркан, ну, це ж дитячий будинок, все це потрощило. Металеві осколки наробили лиха і в дворі пана Сергія. Фронтон гаража, ворота, лобове скло на машині і теплиця перелетіла через наде. В теплицю побили. Чоловік розповідає, російська армія відкрила вогонь вранці у вихідний. Дивом чоловік встиг сховатися в підвалі. Ось що, оно. Куски летіли от такого. А, оце ж воно, мабуть, і є. Сергій каже, російська армія більше року обстрілює Нікополь і ворог гатить суто по житлових будинках. Це в суботу було і в неділю також. В неділю 4 часа ранку. Було 3 прильота, попало на остановці, зупинка автотранспорта з Чорса. А ще один снаряд упав біля ось цього гаража. Вибуховою хвилею винесли стіну, пошкодили автівку, а осколки посікли трансформатор. Чула, що свистіло, так низько свистіло. А потім третій раз уже як бахнули. А потім дивимося, чорний дим пішов, загорівся трансформатор. Так горіло, що це вже. До 60 снарядів на добу окупанти випускають, по Нікопольщині підрахували у військовій адміністрації. Кажуть, цілі окупантів майже незмінні, житлові квартали. А віднедавна ворог взявся щільно бити по інфраструктурі, що забезпечує водопостачання. Я вважаю, вони роблять це для того, щоб знову припинити водопостачання, максимально ускладнити водопостачання територій і відповідно, щоб піднялася соціальна напруга на цих територіях. Градус, скажімо, агресії, градус такої нетерпимості піднімати, вони це роблять для цього. Нікополь більше місяця без води через підрив окупантами Каховської ГЕС. Зараз у місті будують водогони. Реалізують одразу кілька проєктів. Держава реалізує проєкт побудови водогону з міста Запоріжжя до населених пунктів Марганець, Нікополь, Покров, Червоногригорівки і Покровської сільської громади. Цей водогін досить швидкими темпами будується, на багатьох ділянках вже закінчено земляні роботи, вже завозять труби і починається вже спайка труб. Ну, тобто роботи йдуть, знаєте, мені здається, для країни, яка воює, для такої території, де не зовсім безпечно, це фантастичні темпи. І фахівці продовжують шукати додаткові джерела водопостачання. На тепер у Нікополі вдалося частково повернути централізовану подачу води. 40% людей уже не з пустими кранами. З Дніпропетровської області Олена Моделюк, Роман Вишинов. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.